Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Днями Кабінет міністрів ухвалив кілька документів, які, за оцінками спеціалістів, мають дати старт масовому виробництву дронів в Україні. Я думаю, що ні для кого вже не секрет, що ця війна – це війна дронів і артилерії. У мене на столі стоїть величезний дрон, ну як, поумовно величезний, не зовсім величезний, а переді мною сидить Валерій Яковенко, співзасновник компанії «Дрон.UA», експерт в сфері безпілотних літальних апаратів. Валерій, привіт. Привіт. Оцей дрон… Ну, він невеличезний, звичайно, є ж і більше, це я так загнув трошки. Але він же ж не випадково зараз у нас на столі. Тобто, наскільки я розумію, такі дрони були основною ударною нашою силою у звільненні Київської області якраз рік тому. Абсолютно вірно. Такі дрони були дуже популярні серед фотографів і серед аграріїв, котрі дуже швидко надали свої дрони для того, щоб люди могли дивитися, спостерігати за тим, як веде себе русня, і фактично допомагати у звільненні Київської області. Таких дронів в Україні на початок війни нараховувалось близько 2000. І більшість з них одразу почала працювати на звільнення і на те, щоб допомагати українській армії. Ну, в них і назва така, як у винищувачів – «Фантом». «Фантом», так. А зараз «Маверіки», «Мавіки» популярні. Найбільш популярна модель зараз – це «Мавіки». Це пов'язано просто з тим, що «Фантоми» перестали випускати, але це до цього була дуже популярна модель. А зараз «Мавіки» є рушійною силою, впливу на коротких дистанціях. Міністрів, яке дозволяє нам почати нарешті виробляти дрони свої якось легше. Як ти його оцінюєш? Взагалі, всі зміни, що зараз відбуваються з точки зору регуляції таких технологій, вони революційні. Вони дозволяють імпортувати обладнання та його частини легше, дешевше і швидше. Воно дозволяє створювати ці технології. І що головне, в останніх постановах були полегшення щодо націнок на прибуткову складову в розробці цих технологій, тому що прибуток, що формується навколо формування українського флоту дронів, він витрачається на подальші розробки, на подальші інвестиції в збільшення кількості та якості технологічності цього флоту. Тож всі ці зміни, що перед нами зараз з'являються, вони космічні, вони класні, і вони дозволять не просто перемогти у цій війні, вони створюють економічний базис для того, щоб українські дрони були потім популярні по всьому світу. Поясник, ти сказав, що ці зміни в основному допомагають імпортувати якісь товари і технології. Йдеться про те, що нам буде простіше завозити запчастини, з яких збирати, чи ми все-таки зможемо свої робити тут? Є декілька змін. Певні зміни стосуються саме імпорту, а певні зміни стосуються саме створення технологій і постачання їх на озброєння. Мова йде про перше, про задоволені потреби станом на сьогодні, зараз, і без імпортного обладнання ми нікуди не зможемо піти. А коли ми кажемо про потім, про те, що потрібно відбудовувати, і вже вибудовується протягом останнього року і продовжує напрацьовуватися далі, це потреба збирати таке обладнання майже з нуля тут, в Україні. І ці зміни вже передбачені у останніх змінах Кабінету міністрів. Ми з тобою в останній розмові на цій же ж локації говорили про те, що Україна і так непогано почувається у виготовленні великих безпілотних літальних апаратів. Але коли мова заходить про такі, ну, грубо кажучи, стратегічні, а коли мова заходить про такі тактичні короткодистанційні дрони, от так як ці «Фантоми» чи актуальні тепер «Мавіки», то тут ми пасемо задніх. Оці зміни, вони тепер дозволять нам власний флот міні, ну, умовно, це ж не міні, є взагалі мікро там такі. От таких звичайних дронів, короткодистанційних, умовно, збільшити за рахунок власного виробництва. Ви знаєте, ось такі дрони, навіть коли вони літають дуже швидко, вони можуть якісно передавати картинку на ближній дистанції, коли вони можуть використовуватися в умовах частково обмеженого простору завдяки тому, що є РЕБ, вони працюють, але це одно
це все одно технологія користувацького сегменту. Це техніка для фотографів. І відеосигнал, що передається на 5 чи 10 кілометрів, це все ж таки техніка користувацького сегменту. Це не є щось надзвичайне. Коли ми кажемо про надзвичайні розробки, то саме дистанційні дрони літакового типу, вони дійсно можуть змінювати велику частину температури на полі бою. А коли ми говоримо про ось такі невеличкі дрони, я вважаю, що наразі те, що ми використовуємо якусь іноземну техніку, це ок, але хотілося б це змінювати. На жаль, навіть в умовах війни в Україні недостатній попит на такі технології, коли ми говоримо про безпековий сектор. Якщо ми порівняємо український безпековий сектор і всесвітній користувацький сегмент, на жаль, користувацький сегмент переважає, і саме тому там все ж таки будуть відбуватися прояв ось таких продуктів, ось таких дронів. І нам просто потрібно вміти адаптувати таке обладнання для українських реалій. Але є одне але. З міркувань безпеки, інформаційної безпеки, безпеки з точки зору використання компонентів ось таких пристроїв, нам потрібно в середньо- та довгостроковій перспективі навіть малі дрони будувати тут, в Україні. І зараз ми це зможемо робити. Ми маємо величезний буст для того, щоб це з'явилося. Тобто зараз ми є прецедент, коли це дійсно можна буде і цікаво робити тут, в Україні. Виробляти дрони тут. Але дрон – це ж не тільки мотор, лопаті і конструкція. Це ще оптика. Дуже важливо. Ну, ми ж любимо, щоб це нам картинку потім показали, так? А от як з оптикою дронівською? Тобто це ж мусить бути лінзи, яка має з відстані кілометр, два, три, п'ять, ну, бачити, передавати зображення, збільшувати, зменшувати. А це трошки інша технологія. На жаль, це дійсно дуже корисний та такий влучний коментар. Коли ми кажемо про виробництво дронів, це не про створення просто корпусу і наліплення туди різних комплектуючих. Вуаля, в нас є дрон. Швидкісний чи ні, неважливо. Це дійсно іноді використання окремих компонентів, котрі самі по собі мають історію і величезну комерційну вартість. І коли ми кажемо про лінзи, то ми навіть минулого разу, коли з тобою спілкувалися в прямому ефірі, в нас була історія, що лінзи – це є частиною певної монополізації світового виробництва і окремі виробники дронів для того, щоб свою частку ринку мати сталою, вони викуповують різні підприємства по всьому світу саме з виробництва лінз. І це потрібно все намагатись відбудувати в рамках потреб України і всю цепочку логістичну, виробничу, всіх компонентів потрібно дивитися зверху і намагатися відтворювати. Ми просто зараз доходимо до того, що дрон, як ніби дуже високотехнологічний і дуже поширений продукт, виглядає простим. Ну, просто пульт. Але коли починати його розбирати на деталі, то пластмасу для них нам краще робити своїми силами, щоб не залежати. Міцна якась та пластик. Лінзи своїми силами. Система управління ними і оцей зв'язок, контакт, щоб його не можна було перехоплювати. Це треба своїми силами. Це величезна, насправді, не одна навіть галузь високотехнологічної економіки вже. Це кілька економічних сфер навколо, казалось би, дуже простого, здавалось би, дуже простого пристрою на кшталт дрону. Це різні сфери, різні логістичні та виробничі ланцюжки. Це дійсно складно. Ми можемо це потягнути в час війни своїми силами? Тому що ну, запуск виробництва – це інвестиції. Це гроші, грубо кажучи. А у нас діра приблизно в 2 трильйони в бюджеті державному. Я вважаю, що ми не можемо це зробити самостійно і ми не маємо це робити самі. Справа в тому, що Україна є не самою. Це не якась країна, котра сама по собі бореться за свою незалежність, відповідаючи на дії свого агресора, свого сусіда, котрий робить неймовірно що. Насправді Україна є частиною світового, взагалі,
устою демократії, і вона просто знаходиться на фронті. І всі наші союзники, котрі нам зараз допомагають, вони є фактично частиною демократичної спільноти, котра дивиться, наскільки це дійсно необхідно. І Україна дуже близько до факту застосування цих технологій. Україна знається, що має мати вона в якості безпекової держави, і спеціалісти, котрі зараз використовують дрони в Україні, котрі їх модифікують, котрі їх постійно постачають на прифронтову територію, вони знаються на своїй роботі найкраще з усіх у світі. Серйозно? Так. Я вважаю, що в нас найкращі спеціалісти по дронам в усьому світі з практичним досвідом. Ну, це звучить приємно для мого вуха, і не тільки мого, але це також викликає страх, що тоді зараз цих спеціалістів почнуть викуповувати. Я вважаю, що дійсно так і почнеться. Але для того, щоб ось ці логістичні цепочки створювалися, нам потрібна допомога цивілізованих країн. І величезні корпорації мають відкривати виробничі комплекси поряд з кордоном з Україною, на території України, залучати дійсно фахівців з України, українських експертів, для того, щоб вони допомагали створювати ось ці ланцюжки постачання камер, батарей, корпусів, різноманітних технологій лиття. Все має відбуватися навколо України, в Україні, руками українців, так, за закордонні гроші. Гроші нам потрібно, щоб цивілізований світ постачав сюди та навколо всього застосування безпекових технологій в Україні формується ціла сфера та отрасль, котра потім буде масштабована. Але економічно все це буде створено навколо України та в Україні. І ми після закінчення війни матимемо з цього дохід. Тобто це нормальна світова практика, коли у когось є гроші, а в когось є знання і досвід. Так. І ми це одружуємо в Україні. Наші знання і досвід, передовий досвід світовий використання дронів в найрізноманітніших. І фінанси наших партнерів можуть призвести до того, що Україна стане однією з центральних дронових держав світу. Вона вже стала центральною з дронових держав. В Україні не лише безпекова сфера номер один, коли ми кажемо про дрони. Українські аграрії використовують дрони найдинамічніше в світі за результатом 2021 року. І навіть у 2022 році під час війни дрони в українському агро склали 40% загальноєвропейського ринку. Тоді нема чого дивуватися, тому чому українські аграрії і танки російські брали як трофейні варіанти. Українські аграрії попереду планети. Дякую, Валерію. Валерій Яковенко, співзасновник компанії Drone.ua, спеціаліст у сфері безпілотних технологій, був нашим гостем.